В останній час департамент особливо турбує те, що якщо взяти 5 років цього буде зростання такої культури, як соняшник, то останні 3 взагалі темп зростання даної площі посівами культури зростає буквально на очах. На сьогоднішній день ця культура займає порядка 131 тисячі гектарів. І зростання до 13-го, навіть візьмемо до 12-го року, 14-го я не озвучую, тому що ще немає точної цифри статистичної, відбулося зростання на 41 тисячу гектарів. В основному це відбувається на півдні області, в основному це вважаються як родючі землі найбільше. Бізнес аграрний, який зайшов туди, це таке підприємство, як Кернел, в яке влилася така структура, як товариство «Дружба Нова» і так далі, ряд інших підприємств, які прийшли на терени Чернігівської області з півдня України. Зацікавленість у них виявляється до вирощування цієї культури, то в нас виникають до цього певні свої побої. Хочу сказати, що така постанова Кабінету міністрів, нагадаю, що ми з вами проживаємо на території Поліської території, да? Тобто у нас землі легкі, легко промиваються, відповідні мікромакроелементи, ставлення до землі повинно бути відповідно щадяще, і ми повинні заповнити і впроваджуватися надалі, і держава це повинна чітко контролювати, що ми користуємося ресурсом наших майбутніх поколінь. І те, що ми повинні залишити після себе, не пісок, а родючий чорнозем. Так от, постанова Кабінету міністрів номер 164 від 11 лютого 2010 року говорить про те, що на території Поліських областей в структурі посівних культур соня повинен не перевищувати 0,5%. Якщо взяти в цілому землі Чернігівської області, то ця культура сягає 10%. А якщо взяти окремі структури, які господарюють, да, то в структурі їх посівних площ ця культура досягає 24-36%. Тобто ви розумієте, кожен третій рік соня вертається на цю землю. Да, може хтось заперечити, сказати, що нові технології, нові впровадження, нові підходи до господарювання. Але, як говорить, знову ж таки, вернуся до окремої цитати, за даними Навчально-наукового інституту економіки природних ресурсів та екології землекористування, українські аграрії 79% прибутків одержують за рахунок природньої родючості землі. І лише 21% як результат впровадження технологій. Тобто, можна сказати, що з року в рік, якщо взяти 10-ліття, 13-й рік, 2003 рік, то втричі збільшилося внесення добрив. Багато це чи мало, да? Скажімо, 99 кг поживної речовини на 1 гектар. Свого часу це вносилося 35. Якщо порівнювати це з радянськими часами, то це половину менше. Тобто бізнес, в принципі, не довносить те, що з допомогою даної культури, яка оснащує землю, не довносить тих мінеральних речовин, а користується природньою родючістю. На сьогоднішній день департамент, та в принципі і весь час департамент проводить політику доходження до людей. Пояснити людині, та яка здає свій земельний пай в оренду, що це не тільки твої прибутки. Ти не повинен бачити тільки вигоду в тому, що ти отримаєш орендну плату, але ти повинен бачити на виході, що залишиться тобі після тих 50 років, коли закінчиться договір оренди, що буде з тою землею, яка вона буде, кому ти її далі здаси з тою чи іншою бадючістю. Років 5 назад департамент надіслав на райони рекомендації і типовий договір розробив, який передбачав обов'язкове включення пункту про те, що є орендодатель, це людина, да? А є орендатор. Фіксується конкретно родючість на момент укладання угоди, це як лінія, да? Стартова, від якого йдемо далі працювати. Визначили, що це така родючість, значить через 5 чи 10 років, коли там закінчується, орендар повинен повернути землю не гіршої якості орендодавцю. Буквально 2 місяці назад губернатор підписав повторний лист, нагадав головам адміністрації про те, що коли проводяться сходи сіл, вони вже закінчилися, обов'язково людям районна влада повинна була роз'яснити повторно про те, щоб люди знали і володіли ситуацією, що не тільки питання заключається в отриманні орендної плати, про тому, як землю знову ж таки залишити.
На сьогоднішній день ми контролюємо ці питання. Там, де закінчуються договори оренди, ми проводимо відповідну роз'яснювальну роботу спільно із районною владою.